Я в першу чергу хотів би подякувати уряду Японії за те, що ми отримали 300 мільйонів фінансової підтримки. Хотів би ще раз усім пояснити про те, чому нам японські партнери дають цих 300 мільйонів. Цих 300 мільйонів дали тому, що Україна повністю виконує програму співпраці з Міжнародним валютним фондом і програму співпраці з Світовим банком та іншими міжнародними кредиторами. І умовою надання подальшої підтримки Україні в першу чергу є перебування України в програмі з Міжнародним валютним фондом, яка повністю і цілком відповідає програмі дій уряду та коаліційній угоді. Тому ми протягом останніх 21 місяця демонстрували політичну волю до справжніх реформ, які високо оцінені нашими міжнародними партнерами і країнами Великої Сімки, де Японія буде головувати в наступному році. Довіра заробляється дуже важко, а втрачається дуже легко. Тому я закликаю всі політичні сили, які входять до коаліції, продовжувати шлях правильних реформ, які відповідають нашим як внутрішнім зобов'язанням перед народом України, так і зовнішнім зобов'язанням перед зовнішніми кредиторами. Саме тому прийняття нового бюджету та нової податкової системи повинні йти синхронно. Урядом розроблений як проект податкового кодексу, так і проект закону України про державний бюджет. І ми очікували на активну участь членів парламента в розробці цих законопроєктів. Протягом останніх 5 днів ми працювали з членами парламенту, і протягом останніх 5 днів їх було не більше, ніж 5 членів парламенту, які брали активну участь в обговоренні бюджету і податкової реформи. Уряд готовий далі до предметного обговорення з членами парламенту для того, щоб невідкладно прийняти два базових законопроекти – про бюджет і про податкову реформу. Ми цінуємо підтримку уряду Японії в наданні нам технічних консультацій по стабілізації нашого фінансового і банківського сектору. Також хотів би зазначити, що у нас один з найбільших проєктів двостороннього співробітництва з урядом Японії – це реконструкція бортницької станції аерації на суму більше 1 мільярда доларів США. І окремо хотів би зазначити, що сьогоднішній кредит, який підписаний, він має суму 300 мільйонів доларів США терміном на 20 років, 6 років пільговий період і ставка LIBOR плюс 0,5. Загалом це менше зараз, ніж 1% на рік.